І Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Так був розгін чи не було розгону? Ну, очевидно, що був. Дивіться, тут же ж зараз намагаються з'їхати на те, що нібито там просто когось затримали. Будь-який силовий сценарій щодо політичної акції, він є неприпустимий. І, на жаль, знаєте, дуже велика злість на душі, тому що розкол суспільства, він набагато більш небезпечний, набагато більше несе загроз, ніж, наприклад, економічні наслідки блокади, які можуть бути дуже поганими, це об'єктивно так. Але те, що зараз розколюється суспільство, те, що, як писав Тарас Григорович, цурається брат брата і дитини мати, те, що зараз українці замість того, щоб єдиним кулаком бити ворога, б'ють один одного і доходить там заледве не до збройних сутичок. А ви не вважаєте, що з обох боків політичних фронтів політики докладаються цих от зусиль? Ви знаєте, я абсолютно згоден, при тому, що багато людей того з обох боків не розуміють, вони щирі. Да? Комусь здається, що будь-який політичний протест хитає ситуацію в державі. З іншого боку, багато щирих людей об'єктивно не задумуються про наслідки своїх дій, коли доходить до якихось сутичок, до якихось акцій більш прямої дії, які там можуть... Тут з обох боків, на жаль, ми бачимо те, що поляризується розкол суспільства, який може бути катастрофічним. Якщо ми згадуємо події історичної давності, про що зараз багато, на щастя, почали говорити, то тоді внутрішній розбрат, це самопоїдання українців, воно породило те, що один одного виганяли, прийшли сюди більшовики. Я думаю, що коли відбуваються такі речі, будь-які силові акції проти політичних активістів, Москві п'ють шампанське, тому що такі акції поляризують суспільство. Я не раз говорив, в тому числі в вашій студії, про те, що попри щирість намірів тих людей, які блокують, можуть бути достатньо велика кількість реально надважких проблем державі через блокаду. Менше з тим, абсолютно певен, бо знаю багатьох людей, які блокують, ці люди щирі. І застосовуючи силовий сценарій, влада сама їх провокує на ще більші дії. Чітко знаю, що вчора і сьогодні в Рівному, на Волині, в Луцьку, в Києві, в Чернівцях, в Вінниці рідній президента багато людей, які не підтримували блокаду, або підтримували чисто інформаційно там на рівні дописа в Фейсбуці, або яким байдуже, і навіть такі, знають таких, наприклад, на нашій з Олегом рідній Рівненщині, які блокаду не підтримували, розуміючи її економічні наслідки, які вийшли на акції чи в місцевих радах голосували чисто через солідарності до тих людей, яких силою розганяють. Неприпустимі будь-які силові акції. Я згоден, пані Світлана, з тим, що ви говорите про те, що з обох боків, свідомо чи несвідомо, багато людей поляризують розкол в суспільстві. Але давайте говорити чітко, хто несе за це відповідальність. Відповідальність несе влада. Ми зараз чуємо, Порошенко каже, нам треба 3 роки, щоб відмовитися від коксового вугілля. Чим 3 роки займалися? Влада, замість того, щоб оголосити чіткий план врегулювання всієї цієї історії, замість того, щоб взяти чіткий дедлайн по кожному пункту виконання. Замість того, щоб провести національний круглий стіл з активістами, відкритий, публічний, прозорий, що ми бачимо? Намагаються дискредитувати. Проводяться певною мірою, тут згоден з колегою, пробні силові акції, щоб побачити реакцію суспільства. Реакція суспільства бурхлива, ми всі це бачимо, і це посилює в суспільстві розкол, розбрат і самопоїдання українців. Я хотів би закликати обидві сторони конфлікту до мудрості. В першу чергу влада, тому що кожної силової акції, вони розхитують державу більше, це самі собі шатуни. Вони самі розхитують. Багато людей, які зараз вийшли на вулицю, вони по природі свої духовні державники. Вони розуміють, що можливо не на часі. Вони розуміють, що є зовнішній ворог. Але коли їхніх побратимів розганяють, затримують, некоректно себе з ними ведуть силовики, ми це бачили на десятках відео, то у людей відповідна реакція. І влада сама хитає. Парламент має бути місцем дискусії і центром прийняття рішень. А не можна не погодити з головою СБУ, з паном Грицаком, про те, що загроза для країни – це махновщина, коли кожен бігає з автоматом, де хоче. Ну, влада ж сама цю махновщину породжує. Тому що коли замість діалогу влади і політичних активістів, які абсолютно щирі, яким, ви кажете, треба проводити роз'яснювальну роботу, так вони ж її не проводять. Вони клеймують, таврують
тих, хто бере участь у блокаді. Вони застосовують силові акції. Хай в м'якшій формі, можливо, справді, але вони застосовують, вони затримують людей. Так не можна. Людей треба садити за стіл і говорити. Бо розвиток країни і порозуміння, воно тільки в діалозі народжується, а не батогом, так як це зараз робить влада. Для радикальної партії, для команди Ляшка ніколи особисті політичні амбіції і там бажання приписати собі якісь заслуги ніколи не буде вищим за державний інтерес. Державний інтерес прийняти такий закон. І ми готові були взагалі свій відкликати. Олег Ляшко про це говорив. І на перший погляд звучало добре, коли президент подав як невідкладний. Щодо самої юридичної моделі. Я не згоден з колегою Власенком, тому що в Конституції вже прописано, що в Україні заборонено подвійне громадянство. Наприклад, є Конституція Російської Федерації, там це дозволено, цим користуються чиновники, зокрема, і на найвищому рівні, там рівня віце-прем'єрів, віце-спікера Госдуми і там Совєта Федерації. Але закон, коли ми уважно ознайомились з проектом закону президентським, ну він ніяк не годиться, по-перше. Чому? Там шестимісячний термін, щоб людина визначилась. У нас у вас одразу. Період конфлікту збройного, російської агресії проти України, купа людей з російським громадянством, ми їм даємо ще півроку часу, працюючи в Україні на державній службі, від рівня району до рівня державних посад. Ми ж не знаємо, воно ж в державі нашій не фіксується, де хто отримав. Такої практики світової нема, це можна на запит, так як по Насірову стало відомо, але практики нема. Ми не знаємо, може в нас когось з міністрів російський паспорт. Ми цього справді не знаємо. А чому ми не знаємо? Ми знаємо, у нас міністр оборони часів Януковича був з російським паспортом. Глава СБУ, і багато інших. І я не виключаю, що такі ситуації можуть бути зараз. Ми тим, хто працює відкрито, фактично на ворогу, даємо півроку часу. А серед депутатів? І серед депутатів, я певен, зараз що є люди з російськими паспортами, особливо з Опоблоку. І не тільки з російськими. Наприклад, депутат з Відродження Пресман, який публічно визнавав до депутатства, що має американське громадянство. Є декілька депутатів з ізраїльським громадянством, я поки що не готовий назвати прізвище, щоб ще треба перевірити інформацію. Другий момент, чому ми не готові підтримати проект закону в такій формі в цілому. Саме президентський. Так, там передбачена ця процедура для всіх громадян. Цього робити не можна. Поясню чому. Всі ми знаємо, скільки людей на Західній Україні отримало. Угорський паспорт на Закарпатті – понад 100 тисяч людей. Румунський паспорт на Буковині. Меншою мірою польські паспорти на Волині, на Львівщині. Ви розумієте, що ми зараз зробимо? Далі. Є наші громадяни, 7 мільйонів приблизно, українські трудові мігранти. Наші, я не люблю слово заробітчани, бо воно там може образити, ну ми їх так, вони самі себе так називають. Не від кращого життя мільйони українців поїхали в Європу, щоб прогодувати свої сім'ї, щоб забезпечити ліками своїх батьків, щоб вивчити дітей. Дехто з них отримав громадянство там. Ну, ці люди не є на державній службі, треба по-людськи ставитись з розумінням до наших трудових мігрантів. І ця норма, і так прописано в тому проєкті закону, який подав Олег Ляшко, норма про заборону подвійного громадянства, відповідно позбавлення українського громадянства, якщо людина має ще паспорт, має стосуватися людей, які на державній службі, чиновників, депутатів, суддів, депутатів місцевих рад, це дуже важливо. Ви ж розумієте, що путінські амбіції – це не частина Донбасу, частина Луганщини і Крим. Вони мріють. Ви згадайте, що було 3 роки тому, коли вони хитали ситуацію в Харкові, коли вони хитали ситуацію в Одесі, коли вони хитали ситуацію в Дніпрі, на Херсонщині. В Донецьку, коли зарізали на мітингу нашого свободівця, прес-секретаря обласної організації Чернявського, коли так звана міліція розтопилася і тітушки просто на очах поліції, міліції вони вбили людину. Тобто Москва, намагаючись розхитати, робить все, щоб в тих регіонах, де, на жаль, частина населення стала жертвою московської пропаганди, там роздаються російські паспорта до сих пір. Далі. А тепер давайте вже говорити зовсім по-чесному. Проблема не тільки в російських паспортах. Ми знаємо, що в Угорщині багато політиків відкрито висловлюються про територіальні претензії до Закарпаття. Те саме стосується Румунії, партія Романія
Мерея, Кароля Вадіма Тюдора, мають претензії до Буковини, роздають паспорта в прилеглих районах. Ми зараз тим, хто має загарбницькі амбіції щодо України, крім Московії, просто даємо шанс розхитати ситуацію в цих регіонах. Ми маємо думати про єдність держави і приймати це мудро. Така норма має бути. Ми бачили приклад депутата Артеменка, який зараз буде ховати за своїм канадським паспортом. Куди дивилася ЦВК, коли не провели відповідної перевірки? Далі бачимо, що по Насірову два громадянства ще. Таких ситуацій вилізе ще безліч. Але позбавляти українського паспорта за інший треба тільки державних чиновників, а не простих громадян, якими є українські трудові мігранти в Італії, в Польщі, в Іспанії. Я погоджуюсь. Все, що правильно кажеш, популізм, все, що правильно робиш, піар. Що зараз відбувається? Українцям намагається всунути кота у мішку. Меморандум з Міжнародним валютним фондом, який передбачає багато вкрай негативних для українців речей. Радикальна партія категорично проти. Це продаж землі, це підвищення пенсійного віку, це скасування нашого законопроекту про заборону експорту лісу-кругляка з української території. І просто, а що лишається казати Данилюку, як звинувачувати в піарі, коли їм правда очі коле? Саме тому ми подали до суду і вимагаємо оприлюдити меморандум. Але насправді ця процедура навіть ми з'ясували. Ви не могли не знати. Ви досить досвідчені, розумні. Я ніколи не повірю, що не знали, що оприлюдниться проект меморандуму лише після того, як його публікує МВФ, тобто після засідання Ради директорів МВФ. Так МВФ його не публікує, тому що, очевидно, є негласне зобов'язання нашої влади, Мінфіну, що вони будуть максимально приховувати цю інформацію. МВФ не зацікавлено, бо вони завдяки діям нашої влади бачать Україну на даному етапі сировинної країни. Завершимо так само на 30 секунд. Андрію, закон про окуповані, законопроект про окуповані території буде проголосований впродовж цих двох парламентських тижнів? Радикальна партія підтримує цей закон, але радикальна партія перебуває в опозиції, попри брехні і відверті фейки, які поширюють ряд проросійських ЗМІ. Це питання до коаліції. Ми інші опозиційні сили проукраїнські вимагаємо проголосувати цей закон, тому що без законодавчого регулювання, без регулювання в парламенті вся ця ситуація навколо блокади і взагалі стосунків з окупованими територіями буде загострюватись, породжуватиме в суспільстві ще більший розбрат, що несе прямі загрози для державності і економічну катастрофу водночас.